ряд обзирів. Це є самохідна артилерійська установка, яка класна чим тим, що вона є дуже мобільна. Тобто ми можемо швидко приїхати на позицію, швидко навести, швидко відстрілятись і швидко втекти з цієї позиції, щоб ми не були вражені ворогом. Заходьте. It's okay. Вийди, чуєш? Там десь до поляка прилітає. Живий, все нормально. Там щоб пацани нормально. А я зайду туди і вийду. Ні. Виходьте тут, сідайте. Проходьте. 5-0, як прийняв прийом. Всі в укритті. Калундра! А ми кого успіли? Ця дивізія є професійними вбивцями російської армії. Це є професійна армія. Вони озброєні новітніми зразками озброєння їхнього. Вони є більш нагліші, більш нагліше діють. Тобто, якщо там мобілізовані, просто сидять в окопах і пострілюють, вони пробують наступати 24/7. Вони не сидять, не чекають, а здійснюють постійно якісь дії. Тому людина буває здобу, щоб поїсти, щоб накормити свою сім'ю, а тут же просто так. Щось таке, типу, недорозвинуте. Але вже так, типу, на двох ногах. Там ще з капітальним, тому що наступ завжди. Як на мене, тиждень тому було більш спокійніше, менше працювала артилерія в цьому напрямку, але проте декілька днів назад вона активізувалася і стала більше працювати по нашим позиціям, хибним позиціям. Реально без гумору тут не обійтись. Да, можна купити хай дрон. Я карпатський пацан. Недавно. Я знову в воєнкоматі, я тобі кажу, бо там запаємо.